скільки зараз будинків під'єднані до централізованого опалення в Миколаєві? В Миколаєві практично весь житловий фонд під'єднаний до опалення. Ми готові, ми могли б теоретично починати в календарний такий час, а саме середина жовтня, бачимо, температура нам дозволяє поки що не включати опалення. Масово зараз підживлюємо водою систему опалення. Вода, до речі, підготовлена. Це вода не з крану, не солона. Всі є в нас можливість, ми це зробили. Це завдячуючи працівникам облтеплоенерго, в першу чергу. Ну і ТЕЦ тут не дуже відстає. Чотири будинки поки що на сьогодні, і дай Бог, щоб їх більше не було, це ті, які не готові прийняти тепло, це ті будинки, в які були прямі попадання ракет. Інші будинки потенційно готові, звичайно, нам постійно заважає обстріл, постійно заважають додаткові розбиті вікна. На жаль, із тих майже 60 тисяч, десь тільки половина вікон зашита. Ну, це дві причини. Перше, людей не вистачає. І друге, людей немає на місці в квартирах. Тобто є складності, ми спочатку повинні визначитись, чи є господар. Якщо ні, тоді направляти бригаду і з вулиці зашивати такі вікна. Матеріалу достатньо, трошки важко з людським ресурсом, бо ті бригади, які до нас приїжджали з Одеси, з Житомира, має зараз ось приїхати з Івано-Франківська, відпрацювали декілька тижнів. Люди не витримують довго такої роботи навантаженої, такої небезпеки, повертаються. Власних трудових таких сил теж не дуже багато. І саме головне, що йшов такий масовий, особливо минулого тижня, ріст розбитих вікон. Але я думаю, що ми із цим питанням справимось. Пошкоджено близько 750 будинків, це багатоквартирних, і десь 3,5 тисячі загалом житлового фонду пошкоджено. Тобто це величезна сума, кількість – це майже половина житла. Зазнала більших чи менших впливів від бомбардувань з початку війни. Як до них буде подаватися опалення, якщо буде, і де це абсолютно неможливо? Ну, знову ж таки, чотири будинки – це там, де були прямі попадання. На всі інші опалення поки що ми готові подавати. Тобто вода заповнює, закінчимо вже заповнювати мережу, на жаль, от зараз якраз звернусь до жителів міста Миколаєва, не беріть, будь ласка, воду з мережі. Крім того, що вона зафарбована в колір окремий, вона ще й має певні хімікати, реагенти, які тільки зашкодять. А саме головне, що ви шкодите загалом місту, беручи цю воду з системи. І відтягуємо ось такими діями своїми, ми відтягуємо нормальний початок опалювального сезону. Так, є складності з регулярністю подачі води навіть нашої технічної водогоні, але це наслідок піврічного такого надможливого використання солоною водою. І вже не один раз ми говорили про це, Олександр Федорович, що ми перше місто в світі, яке масово так використовує солону воду в мережі. Немає такої людини в місті, тим паче в управлінні містом, який би не хотів це змінити. А насправді просто нереально. В сучасних умовах, в умовах, коли місто Миколаїв перебуває в зоні активних бойових дій. На даний момент наше місто перебуває в зоні активних бойових дій, де є певні обмеження в ремонтах, в будівництвах і так далі. Наскільки я знаю, облтеплокомуненерго, міська активна структура, вона користується своїми свердловинами, які зроблені буквально останнім часом. ТЕЦ так само робить свердловини, можливо, братиме воду і з лиману, але там є система очищення. Чи цей процес вже завершений, чи достатньо тих джерел і для облтеплокомуненерго, і для ТЕЦ? Для облтеплокомуненерго достатньо вже, але ми зараз допомагаємо ТЕЦ, тому в теплових пунктах, тобто в пунктах перерозподілу тепла від ТЕЦ, теж робимо додаткові свердловини для того, щоб підживлювати мережу. Тих, там, не буду говорити, 3-4 свердловини, які є біля ТЕЦ, їх не вистачає. Тобто дебіту до кінця не вистачає, тому що витрати теж дуже великі, там технологічні витрати води.
і нетехнологічні, на жаль, втрати води теж є, тому що це досить стара система. Але з цим питанням ми знаємо, як його вирішити, і ми його вирішуємо. Тому там тільки по, скажімо так, по системі теплопостачання в нас буде до 80 свердловин, які паралельно будуть давати людям теж доочищену воду. Якщо почнемо офіційно рахувати тариф, то він може бути ще вищий, тому що величезні йдуть кошти на ремонт, на втрати, на відновлення, на доочистку, на закачування тієї самої води, тому що її все рівно не один кілометр ми качаємо хоча б з лиману, але це не поряд, далеко не поряд. І все рівно витрат дуже багато. Плюс електрична енергія постійно в ціні зростає. Якщо для людей, для населення є мораторій, то для підприємств господарського комплексу, в тому числі комунальних підприємств, такого мораторію немає. І вартість електроенергії просто захмарна. Вона не, навіть порівняння не йде, навіть близько з тією вартістю, коли обраховувався первинний тариф, той, який зараз діє. Тому я думаю, що навіть і не потрібно цього робити, бо це може бути ще гірше. Місто з бюджету загалом компенсує більшість так, витрат, які є в водоканалі, намагаємося це робити, але все рівно до 40 мільйонів збитків в місяць наш водоканал має зараз. Чи є альтернативи житла для містян, які залишаються без централізованого опалення або в яких зруйновані будинки? У нас є і такі локальні проєкти, де ми вже через місяць закінчимо перший поверх. Здається, близько 40 місць з такими дуже гарними умовами. За кошти донорів нам вдалося залучити більше 1,5 мільйона гривень. І там з благоустроєм, з начинкою повністю, в тому числі буде окрема кімната для людини з особливими потребами, зі всіма відповідними вимогами. Це і кухня, і кухонне обладнання, і холодильники, і побутові кімнати, і пральні машини. Повністю все нове. Також ми близько 1000 місць маємо в наших закладах, які мають автономне опалення. В тому числі альтернативне опалення. У нас не так багато таких закладів. Ми там готуємо, вже підготували, вибачте, до 1000 місць, де є, знову ж таки, в першу чергу, чиста постільна, нова постільна білизна, ліжка відповідні, посуд частково є, тому ми ці місця в нас є готові. Тому якщо прийдеться, не дай Бог, будемо мати втрати тепла, бо відсутність тепла, вірніше, в будинках, то в нас буде куди людей перемістити. Але знову ж таки, я був піддавався досить серйозній критиці в соціальних мережах за попередні свої висловлення в тому, що кожен миколаївець повинен мати запасний варіант на зиму. Я повторюсь, тому що якщо взяти, наприклад, Крилова, куди прилітали останні тижні, чи та сама Адміральська, от куди діватися тим людям, яким повністю зруйновано житло? Звичайно, на всякий випадок людина має володіти якоюсь інформацією для себе, де б вона могла далі проживати. Чи звертатися до місцевої влади за допомогою елементарних таких умовах, чи шукати, які в тебе є друзі, знайомі, родичі і так далі, чи скористатися якимись із гуманітарних коридорів, тому що до цього часу за кордон навіть є непогані такі гуманітарні коридори, де на якийсь місяць, два, три можна виїхати і прожити більш-менш достойно. А 40 – це тільки за окремий грант ми зробимо в таких дуже-дуже гарних умовах. Ну, для цих 40 ми плануємо, чесно, треба бути відвертим, ми все-таки будемо там поселяти людей, які дуже потрібні місту, якщо так можна сказати. Всі люди потрібні. Але в нас є вузькі спеціалісти, і їм потрібно буде, щоб вони не втекли з міста, якщо, не дай Бог, зруйнують їх житло. Їм потрібно дати максимум, тому що це, наприклад, енергетик, чи дуже потужний там людина, яка розбирається в комунікаціях водогону, тепла і так далі. Тобто ті, без кого ми обійтись не зможемо, то ми будемо надавати ось таке покращене, скажімо так, місце, тимчасове місце проживання. Після кожного прильоту ми спілкуємося з людьми, вони нібито готові, через день, два, три. От вісім сімей скористалися після Крилова, після того великого, дві ракети, тільки 8 сімей скористалися гуртожитком, який ми їм надали. Тому це не такі великі кількості людей, все-таки більшість людей виїжджає з міста до знайомих або навіть в межах міста, але розподіляється між ними. У нас дуже багато
зараз порожнього житла. І дехто людей має навіть раді, що хтось поживе в його квартирі там за комуналку чи розміститься, і таким чином, ну от місто так само себе регулює в цьому плані. І звичайно, для багатьох все рівно комфортніше жити в квартирі, чим десь в гуртожитку, який би він не був гарний. В межах двох десятків людей, які потребували за весь час війни від нас послуг додатково розміщення. Ми дивимося по тій тенденції, яка відбувається. Якщо в місті стають гірші умови, людей стає на вулицях менше, в квартирах менше, люди виїжджають. Як тільки в місті стає трошки спокійніше, люди повертаються. Тобто це нам наводить на таку думку, що більшість миколаївців все-таки виїжджають недалеко. Загалом ситуація щодо підготовки до опалювального сезону, чи можна сказати, що все йде нормально? Так, йде. Нормально це коли не було б війни. Це однозначно. На даний момент йде планово, і ми не бачимо таких речей, що там не боїмося, що там не буде газу чи електричної енергії, тому що запасів самих є. Може бути інше. Може бути атака на об'єкти інфраструктури. Про це зараз дуже багато говориться і в засобах масової інформації, і в виступах різноманітних там експертів. Ми не повинні це теж виключати. Тобто ми можемо на сьогоднішній день можемо бути готові. Завтра масований обстріл інфраструктурних об'єктів, і місто залишається і без тепла, і без світла, і без води. І таке теж може бути. Вже, на жаль, такі приклади є на Харківщині. Тому ми повинні це враховувати. І знову ж таки, місцева влада не має права людям розказувати порожні якісь там, давати порожні обіцянки, гарантувати якісь речі. Ми не повинні проходити це все на ура на такому переможному варіанті. Тому що завтра ми стикнемося з вирішенням вже цих проблем, тільки складніше, коли люди не будуть готові до цього психологічно. Хай це неприємно, знову ж таки, зараз вислуховувати про себе чи читати коментарі, але я ще раз говорю, миколаївці, як і більшість українців прифронтової особливо зони, або зони активних бойових дій, в яких перебуває Миколаїв, мають на всякий випадок мати варіанти для себе, хоча б психологічно готуватися, що можуть бути різкі зміни в їх способі проживання, в способі життя і взагалі в їх житті.